Девід Таффері, колишній зовнішньополітичний радник штабу Обами та колишній посадовець Держдепу і юрист-міжнародник. Вітаю вас в нашій програмі, пане Таффері. Радий бути з вами. Міністр оборони США Ллойд Остін підтвердив участь Північної Кореї у війні в Україні та розгортання північнокорейських військ у Росії. Тим часом голова комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер закликав Білий дім розглянути можливість прямих військових дій проти північнокорейських військ в Україні. Чи є такий варіант на столі в Білому домі? Я не впевнений. Я думаю, що це підтверджує те, чого ми побоювалися, а саме, що країни, які є союзниками Росії, які є державами-ізгоями, такими як Північна Корея, як Іран, як Сирія, тепер активно допомагатимуть Росії у війні. Реальний вплив цього зі стратегічної точки зору, ймовірно, не такий значний. Це не означає, що Північна Корея не має надзвичайно боєздатної армії. Але вона надає деякі додаткові війська, і ми знаємо, що Росія вже втратила так багато військ на території України. Тож вона задовольняє ту потребу, яка є у Путіна. І це також, ймовірно, задовольняє репутаційну потребу, якої він хоче, а саме показати світові, що у нього є союзники, хоча, знову ж таки, це слабкий союзник, держава-ізгой, яка здебільшого піддається критиці з боку більшістю країн світу. Але нас повинно турбувати те, чи деякі інші країни, які стоять на боці Росії, як ті, про які я згадував, Іран і Сирія та інші країни-ізгої, можливо, навіть кілька країн у Африці, які беруть участь, наприклад, у саміті БРІКС, вони можуть допомогти задовольнити деякі потреби Росії у військах та людях, яких можна відправити в Україну. Вони також можуть надати деякі компоненти та інші речі, які потрібні Росії для підтримки роботи своєї військово-промислової системи. І це викликало б занепокоєння. Чому, з вашої точки зору, адміністрація Байдена не наважується реагувати на цю ескалацію Північної Кореї та Росії, адже ми не почули жодної відповіді на ці дії? Пам'ятайте, що адміністрація Байдена чи будь-яка інша президентська адміністрація в США не мала добрих відносин з Північною Кореєю. У нас є санкції проти Північної Кореї. Ми постійно робимо все можливе, щоб покарати Північну Корею з економічної точки зору. Сполучені Штати безумовно стурбовані тим, що Північна Корея приєдналася до Росії, але ми не маємо жодного впливу на Північну Корею або на її лідера Кім Чен Іна. Ми не можемо тиснути на них, щоб вони відмовилися від підтримки Росії. Але я думаю, що всередині адміністрації відбувається переосмислення того, що це означає. Чи рухаємося ми більше до війни між альянсами, які Росія має і про які я згадував, проти НАТО і США? І, звичайно, ми завжди повинні думати про Китай. А Китай вже дещо допомагає Росії. Ми знаємо, надає деякі компоненти, деякі речі, які потрібні Росії для її збройних сил. Але ми хочемо спробувати тримати Китай осторонь. Ми, звичайно, не хочемо, щоб Китай водив війська або активно підтримував Росію у військовому плані. Це була б величезна ескалація. З вашої точки зору, як президент Байден планує боротися з втручанням Північної Кореї прямо зараз? Саме зараз ми знаходимося на такому етапі за кілька тижнів до президентських виборів у США. І моє припущення полягає в тому, що адміністрація Байдена хоче зберігати спокій протягом наступних кількох тижнів, ймовірно, не збирається робити нічого, що могло б посилити напруженість в Україні та напруженість у відносинах з РФ та КНДР. Ми не хочемо ударів у відповідь, ми не хочемо жодних наступальних дій, які були б несподіваними для будь-якої з цих країн перед нашими виборами. Ми хочемо спокою. Але відразу після виборів, я думаю, що Байден посилить свою підтримку України, можливо, навіть перегляне свою стратегію щодо підтримки України, додавши більше підтримки Україні, можливо, скасувавши деякі обмеження, що США запровадили щодо використання Україною зброї проти Росії,
включаючи обмеження на використання ракет великої дальності проти військових цілей на території РФ. Я очікую, що всі ці речі будуть змінені після виборів. Пам'ятайте, що наші вибори відбудуться 5 листопада, а потім президент Байден залишиться на посаді президента до 20 січня, що дає йому кілька місяців, щоб посилити підтримку, яку він надає Україні, щоб спробувати зробити останні зусилля наприкінці свого президентства, щоб дати Україні речі, які їй потрібні для успіху на полі бою. Також адміністрація Байдена розглядає можливі санкції у відповідь на ескалацію з боку Північної Кореї, повідомляє Fox News. Чи не здається вам, що це може бути слабким варіантом відповіді на таку драматичну ескалацію? Вважаю, що санкції важливі, вони є дуже корисним інструментом, якщо їх правильно впровадити. І ми бачили це на прикладі Росії до певної міри. Санкції мали певний вплив на Росію, хоча я вважаю, що ми також повинні посилити санкції та переосмислити, як ми можемо їх посилити, як ми можемо закрити лазівки, як ми можемо ще краще забезпечити їх дотримання та інших обмежень, які ми наклали на компанії по всьому світу, які ведуть бізнес і підтримують Росію та підтримують її армію. Тому я думаю, що це також, ймовірно, станеться з Північною Кореєю. У нас вже є дуже жорсткі санкції щодо Північної Кореї, але, звичайно, завжди можна додати нові. І якщо є певні сфери, де Північна Корея вразлива, де це може ще більше зашкодити їхній економіці, їхній здатності виробляти зброю, виробляти ракети ще більше, я думаю, що адміністрація Байдена серйозно розгляне можливість зробити це. Я хотів би також обговорити як кандидатів у президенти, так і їхню політику щодо України. Дональд Трамп заявив, що погрожував Путіну ударом по Москві, якщо Росія вторгнеться в Україну під час його президентської каденції. Що ви думаєте про цю заяву? Власне, Трамп говорить багато речей, і те, що він нещодавно сказав про Україну та Росію, викликає занепокоєння. По-перше, я думаю, що він недооцінює, наскільки складною і важкою є війна, тому що він думає, що може закінчити її за день, а я не думаю, що це реалістично. І якби він закінчив її за один день, це, по суті, означало б капітуляцію перед Путіним. Я дійсно думаю, що, якщо його оберуть президентом, він проведе зустріч тет-а-тет з Путіним, і це може бути навіть приватна зустріч, тому ми не знаємо точно, що відбудеться під час цієї зустрічі. Але я думаю, що він спробує розробити мирний план для України. Проте, гадаю, він виявить, що будь-який мирний план, на який він міг би змусити Путіна погодитися, був би настільки жорстким і неприйнятним для українців, що президент Зеленський не погодився б на це. Отже, я думаю, що якщо Трампа оберуть, то він дуже швидко зрозуміє, що завершити війну не так просто, як він думав. І тоді йому доведеться подумати про те, чи збирається він продовжувати надавати зброю та підтримку Україні. І сподіваюся, що він погодиться її продовжити. Можливо, його підштовхнуть до цього його радники, особливо ті, які, як відомо, дуже проукраїнські і дуже стурбовані Росією, такі як Помпео, наприклад, який був його держсекретарем, коли він був президентом. Можливо, хтось із цих радників міг би переконати його продовжувати допомогу та підтримку України, але ми насправді не знаємо. І є підстави для занепокоєння через речі, які він говорив про непідтримку України, і його скептицизм щодо надання зброї та допомоги Україні. А також через позитивні речі, які він говорив про Путіна, які досить шокують. І я також скажу, що його кандидат у віце-президенти, Венс, є, по суті, найбільш антиукраїнським сенатором у Сенаті США. Тож поєднання цих двох і те, що вони озвучують зі своїх міркувань про Україну в Білому домі, якщо Трамп буде обраний, є приводом для занепокоєння. Якщо Дональду Трампу не вдасться закінчити війну за 24 або 48 годин, що може статися далі? Я думаю, що, швидше за все, станеться так, що він придумає якийсь план з Путіним. Це було б відкинуто президентом Зеленським, і він би зрозумів, що домовитися неможливо через Путіна, тому що те, чого хоче Путін, є необґрунтованим, незаконним, порушенням міжнародного права, порушенням прав людини.
І тоді президенту Трампу доведеться вирішити, чи збирається він продовжувати військову допомогу Україні, або він збирається відмовитися від своїх негативних коментарів про цю допомогу і сприяння та продовжувати цю допомогу і підтримку. Тому що більшість людей у Сполучених Штатах підтримують Україну. Якщо ви подивитеся на опитування, то більшість американців хочуть, щоб ми продовжували допомагати Україні. Більшість американців стурбовані поведінкою Росії, стурбовані тим, що Путін є авторитарним диктатором, який, швидше за все, нападе на іншу країну і займеться іншою діяльністю, яка загрожує безпеці США, якщо він переможе в Україні. І я думаю, що питання полягає в тому, чи буде Трамп реагувати на погляди і почуття американського народу, який в основному хоче підтримати Україну. І чи відмовиться він від своїх заяв про Україну і продовжить військову допомогу, яка так важлива для підтримки України на полі бою. Розглянемо також політику Камали Гарріс та її позицію щодо України. Чи є у неї план, як допомогти Україні не лише вижити, а й реально перемогти у цій війні? Вона була в нарадчій кімнаті з президентом Байденом, коли ухвалювалося багато рішень про підтримку України. В публічних репортажах вона також є великим прихильником України. Вона одна з людей у нарадчій кімнаті, яка хотіла, щоб ми робили більше для України у військовій сфері. Отже, я думаю, що вона продовжить допомогу та підтримку, яку надав Байден. Але я також думаю, що вона збирається залучити нову команду радників, які допоможуть їй у зовнішній політиці, і вони зроблять розумну річ, яка полягає в аналізі того, що спрацювало за адміністрації Байдена, а що ні, і подумають про те, як ми можемо успішніше досягти наших цілей в Україні, перш за все нашої мети допомогти Україні досягти успіху на полі бою. І тому я очікую, що відбудуться деякі зміни з боку Гарріс, які мають намір спробувати мати більший вплив на Україну та надати більше підтримки Україні. Але в цілому політика підтримки України полягає в тому, щоб залишатися рішучою з точки зору того, що те, що зробила Росія, було порушенням міжнародного права, і Росія не може бути винагороджена за це. Це продовжиться з Гарріс, якщо Гарріс буде обрана. З вашої точки зору, хто може бути членами її команди з національної безпеки? Звичайно, Філ Гордон є її радником з національної безпеки, і я думаю, що є ймовірність, що він може стати радником з національної безпеки, якщо вона стане президентом. Є низка американських сенаторів, з якими вона дуже тісно співпрацювала в Сенаті США, які також, ймовірно, можуть бути кандидатами на зовнішньополітичні посади в адміністрації Гарріс. Наприклад, сенатор Кунс – один з тих людей, про яких говорять, тому що він має великий досвід у зовнішній політиці. Це деякі з людей. Багато людей, які є в адміністрації Байдена, швидше за все, підуть, але деякі з них також залишаться. Я хотів би також висвітлити світову політику та нещодавній саміт у Росії. Генеральний секретар ООН Антоніу Гутерреш відвідав російський саміт БРІКС у Казані та особисто зустрівся з російським диктатором Володимиром Путіним. Чи не здається вам, що такі дипломатичні кроки лише підривають роль Організації Об'єднаних Націй у всьому світі? Справді, я не думаю, що генеральний секретар Гутерреш повинен був їхати на саміт БРІКС. Саміт БРІКС був, по суті, діалогом про те, як допомогти таким країнам, як Росія, ухилитися від санкцій і уникнути санкцій. І тому я дуже здивований, що генеральний секретар ООН поїхав туди. Я, звичайно, сподіваюся, що він передав сильний меседж Путіну. Майте на увазі, що МКС висунув Путіну звинувачення у воєнних злочинах всередині України, і саме тому я вважаю дивним, що генеральний секретар продемонстрував підтримку саміту БРІКС, взявши в ньому участь. Але я можу лише сподіватися, що він намагався використати свій час там розумним чином, виступаючи з дуже сильним меседжем у бік Путіна та нагадуючи йому, що він відповідатиме за свої злочини в Україні. Ви щойно згадали про ордер Міжнародного кримінального суду на російського диктатора Володимира Путіна. Чи вважаєте ви це скоріше політичним, а не практичним кроком?
Тому що складається враження, що є багато труднощів для суду, щоб насправді заарештувати, домогтися переслідування Володимира Путіна. Очевидно, що МКС не має поліції чи армії, яку він міг би використовувати для арешту таких людей, як Путін. Але є деякі практичні наслідки того факту, що йому висунуто звинувачення. Один з них те, що зараз він обмежений у здатності подорожувати. Цей саміт БРІКС проходить у Росії. Саме тому він зміг бути присутнім. Але минулого року саміт БРІКС проходив у Південній Африці, а Південна Африка є союзником і другом Росії. Але Південна Африка також є членом Римської конвенції, а тому Путін не зміг поїхати до Південної Африки, побоюючись, що його можуть заарештувати. І є багато країн по всьому світу, де його можуть заарештувати. Ніколи не знаєш, що може статися. Були люди, обвинувачені МКС, які не були заарештовані протягом багатьох років після висунення обвинувального висновку, але зрештою постали перед судом. Отже, у глибині душі Путін має турбуватися про ордер на його арешт МКС. Йому це хвилює у власній країні, поки він при владі, але якщо він не буде при владі, або якщо подорожуватиме, він повинен турбуватися. Я б також сказав, що ордер для Путіна є проблемою, і проблема бути світовим лідером зустрічатися з іншими світовими лідерами, в той час, як засоби масової інформації описують вас, як людину, якій висунуто звинувачення як воєнному злочинцю. І це буде супроводжувати його все життя. Він є воєнним злочинцем. Він ще не засуджений і, можливо, ніколи не буде засуджений. Але ті, хто подивиться на факти, знатимуть, що обвинувальний акт був чесною, справедливою оцінкою його поведінки всередині України. Я також хотів би запитати вас про рішення Великої Сімки забезпечити Україну доходами від заморожених активів Росії. Це здається безпрецедентним кроком із боку Сполучених Штатів, оскільки уряд США надасть Україні $20 мільярдів у вигляді кредиту. Що ви думаєте про це рішення і що ви думаєте з цього приводу? Це дуже значна річ. Я говорю це від початку війни, відтоді, як ми заморозили російські кошти по всьому світу, і деякі заморожені тут, у США, але більшість із них всередині Європи, і ми повинні подумати про креативні способи використання цих коштів для підтримки України. Це позитив, тому що, по-перше, це надає більше активів і коштів для підтримки України, але також тисне на Росію. Тому що одна справа, коли Росія має ці гроші, які її грошима, заморожені по всьому світу, де вона не має доступу до грошей, інша справа, коли Росія повинна думати про те, що вона зараз втрачає гроші, що її заморожені активи можуть бути зменшені. Тепер майте на увазі, що першим рішенням використати ці гроші було використання відсотків із приблизно $300 мільярдів, які заморожені по всьому світу. Ці відсотки підуть на підтримку кредитів, які нададуть Україні. І це лише перший крок. А це означає, що всі ці $300 мільярдів потенційно підлягають конфіскації та мають бути використані на підтримку України. І я дійсно аплодую цим зусиллям, змінам у законодавстві та політиці, які були внесені США та європейськими країнами, які нещодавно це зробили. І це абсолютно дивовижний розвиток подій, який, на мою думку, надсилає сигнал світові, що якщо ви авторитарний лідер і займаєтеся порушеннями прав людини та порушуєте міжнародне право, ваші гроші, де б вони не знаходилися у всьому світі, можуть бути заморожені і втрачені. Давайте розглянемо також судові позови України проти Росії по всьому світу. Я знаю, що ви допомагаєте цим зусиллям для України в усьому світі. Чи не могли б ви розповісти нам про цю довготривалу боротьбу проти російської сторони в залах судів по всьому світу? Власне, я думаю, що одна річ, яку зробила Україна, і я також аплодую, це те, що вона вжила заходів і спробувала створити фонд жертв для тих, чиє життя постраждало, хто втратив свої домівки, хто втратив близьких в Україні через незаконну війну Росії. І створюються фонди для постраждалих, налагоджуються процеси виплати компенсацій цим жертвам. Крім того, Україна активно намагається запровадити санкції, щоб знайти активи олігархів, які підтримують Росію та російський режим, щоб заморозити їх та спробувати їх конфіскувати. Отже, це деякі з юридичних дій, і по всьому світу триває свого роду юридична битва,
і Україна також досягає прогресу на цьому фронті. Також ми бачили деякі повідомлення з Департаменту юстиції США. Таке враження, що вони переслідували російських олігархів по всій території США. Що ви думаєте з цього приводу і чи могли б вони зробити ще більше? Отже, всередині Міністерства юстиції є підрозділ, що займається боротьбою з клептократією, і вони зосереджені на застосуванні засобів, передбачених законодавством США ще до вторгнення Росії в Україну, для конфіскації активів тих, хто підтримував або сприяв порушенню санкцій США, а отже, порушував закон США. І так, Міністерство юстиції активно знаходить активи олігархів, заморожує їх і конфісковує, що також є дійсно позитивним моментом для України. Це дуже тисне на всіх, хто хоче підтримати Путіна і хоче мати активи за межами Росії та мати можливість подорожувати за межами Росії. І це свідчить про те, що Міністерство юстиції посилає сигнал тим, хто підтримує Путіна і підтримує російський режим у всьому світі, що якщо влада та закон США може дістати до вас, ми можемо отримати юрисдикцію над вами, ви, швидше за все, будете покарані, ви можете втратити свої активи, і це дійсно добре, і це також корисно для України. Чи бачите ви також якісь плани щодо просування адміністрації Байдена-Гарріс у боротьбі з ухиленням від санкцій російською стороною, Росією та її союзниками? Так. Це буде одне з питань, яке переглянуть відразу після виборів. Я думаю, що адміністрація Байдена подумає про те, як зробити санкції жорсткішими, як краще виконувати свою роботу з їх дотримання. Якщо Гарріс буде обрана, її адміністрація точно проведе повний перегляд політики щодо України. Гадаю, що економічні заходи будуть розглядатися дуже уважно. У нас є санкції, які ми наклали на Росію. Також у нас є заборони для компаній, які постачають певні види обладнання та технологій до Росії. І має бути ще краще правозастосування. Я вважаю, що США добре попрацювали над дотриманням цих обмежень на постачання технологій до Росії. Але я вважаю, що слід зосередитися на виконанні санкцій. І, можливо, нам потрібно накласти додаткові санкції. Зрештою, Росія відступить лише тоді, коли зазнає військової та економічної шкоди. І нам потрібно робити більше, щоб завдати їй економічної шкоди. І я також вважаю, що нам потрібно переглянути граничну ціну на продаж російської нафти та газу, можливо, переглянути її, щоб переконатися, що Росія відчуває всю силу заноку, коли намагається продавати свою нафту і газ по всьому світу, які вона продає за набагато нижчою ціною, ніж ринкова. І тому нам потрібно знайти способи завдати шкоди російській економіці там, де генерується найбільше доходів, а саме нафтогазовій галузі Росії. Дякую вам, Девіде, за ваш час і за підтримку України. Слава Україні!